Вибухова торгівля посеред Черкас. До працівників поліції надійшла інформація про чоловіка, який задля продажу зберігає за місцем проживання боєприпас. Під час перевірки інформація підтвердилась, правоохоронці здійснили контрольно-оперативну закупку та затримали підозрюваного під час отримання ним коштів. Торговець продавав гранату за 600 гривень. Речовий доказ вилучено, тривають експертизи. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Чоловіку оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років.